Сьогодні завершено тестування та підтверджено відповідність застосованих механізмів захисту інформації цілям безпеки в центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я e-Health. За результатами цих робіт зареєстровано атестат відповідності комплексної системи захисту інформації. Підключення медичних інформаційних систем до центральної бази даних за встановленими в ній правилами і належною організацією робіт з безпеки є запорукою захищеності інформації, що обробляється в системі Health. Комплексні системи захисту інформації медичних інформаційних систем, які побудовані до цього часу, не потребуватимуть суттєвих змін. Водночас необхідно буде підтвердження виконання вимог щодо безпечного підключення до системи e-Health та застосування кваліфікованих засобів накладання і перевіряння електронного підпису. Подальша захищеність інформації в цій системі буде залежати від належної роботи підрозділів, що забезпечують її безпеку та кіберзахист, відповідального ставлення до виконання правил захисту інформації та кібергігієни її користувачів. Це стосується всіх нас – і пацієнтів, і користувачів.